Лайв-студія розпочинає свою роботу. Для вас працює Світлана Пензова. Мої вітання. Цієї години говоримо про іронічну журналістику. До нас завітає столичний гість. Хто це, дізнаєтеся, якщо вмикнетеся вже за 10 хвилин. А зараз до іншої теми. Стали відомі результати міжнародного іспиту з основ медицини в Україні. Перше місце у рейтингу посів Тернопільський національний медичний університет. Тут відсоток правильних відповідей – 36,32. А ось в Одеському національному медичному університеті явка студентів, які складали іспит, склала менше половини. Тому Одеський виш навіть не потрапив до рейтингу. Так стверджують у МОЗ. З нами на прямому зв'язку очільниця прес-служби Національного медичного університету в Одесі Ярослава Вітко. Вітаємо вас, Ярославо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки студентів в Одесі складали цей іспит? Ну, як зазначає МОЗ, менше половини студентів з Одеського національного медичного університету прийшло складати цей міжнародний місце. Це наш університет, на жаль, в Україні не є одним таким, де студенти просто не з'явилися на цей іспит. Серед інших це і Харківський національний університет Хоразіна, і Івано-Франківський. Власне, чим можна це пояснити? Ну, хоча б тим, що зараз в Одеському національному університеті в адміністрації перебувають фактично рейдери, це прихильники команди колишнього ректора університету Валерія Миколаївича Запорожана, котрі всіляко противляться будь-якому реформуванню Міністерства охорони здоров'я, власне, і реформуванню медичної освіти в Україні загалом. І тобто це таке досить показова проблема з подібною неявкою, адже всі ми чудово розуміємо, що якість підготовки медичних спеціалістів, якість медичної освіти – це, перш за все, якість нашого з вами лікування. І тому подібне саботування ось таких от інновацій досить негативно може сказатися в подальшому, власне, на здоров'ї нас з вами і наших співвітчизників. Раніше писали, що навіть студенти хочуть страйкувати, бойкотувати цей іспит в Одесі, зокрема. Скажіть, будь ласка, ну все ж, наскільки це вплинуло те, що адміністрація, ректорат захоплений, ну, скажімо так, невідомими людьми, а скільки тут відсоток того, що студенти просто боялися і не готові складати такий важливий і досить складний іспит? Перш за все, ми повинні змиритися з думкою, що все ж таки досить низький відсоток зацікавлені, перш за все, в отриманні саме знань, а не диплому. А от, власне, цей іспит є перевіркою знань студентів все ж таки. І тому, як зазначив заступник виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Лінчевський про те, що По суті, цим іспитом ми розпочали нову еру в медичній освіті України. Це по-перше, і все ж таки, як він зазначив, що студенти іспит склали, не склала його стара система. І з огляду на те, ми пам'ятаємо, як відбувався цей іспит, його відбували такі досить показові акції протесту, що нібито студенти не готові складати, що вони занадто складні і так далі. Але тим не менш, ці студенти, які чудово розуміють, що вони прийшли навчатись перш за все за знанням, це по-перше. По-друге, вони розуміють, що завдяки цьому іспиту вони будуть мати можливість продовжувати своє навчання не тільки в Україні, а й за кордоном. Вони прийшли і, власне, склали цей іспит, не дивлячись на всі страшилки, котрі ходили навколо нього залякувані і так далі. Так чи інакше, виходить, що в Одесі нова ця ера нової медичної освіти не розпочалася, на жаль. Скажіть, будь ласка, а ті студенти, які все ж складали іспити одеські, я маю на увазі, які результати показали? Якщо відкинути це, що явка досить була низькою, і Міністерство охорони здоров'я не стало публічно включати в рейтинг, тим не менш, наскільки нам відомо, наш університет є 11-м на місці за цим рейтингом по Україні серед одного вишу.
І більш конкретні результати, в кого які оцінки, в кого які бали з'явилися, студенти будуть знати вже 10 серпня, як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. І при врахуванні цих результатів буде зазначатися також те, що все ж таки всіляко проведення іспиту саботувалось. Ми пам'ятаємо ці інциденти про те, що зливалися в мережі правильні відповіді, студентів закликали не приходити, і, наскільки мені відомо, Міністерство охорони всіляко враховувати ці факти. Тобто трохи конкретніше вже стосовно результатів ми будемо знати вже за кілька днів. Раніше ще була інформація, що ті, хто не здав іспит у липні або ж набрав мінімально балів, можуть прийти на перездачу в серпні. Чи є у вас інформація, чи буде така перездача іспиту? І друге питання, чи вплине це на відрахування студентів? Інформація стосовно перескладання була, що такі повинні відбутися 12-13 серпня, але з огляду на те, що трішечки затягується ситуація з балами, тому, гадаю, все ж таки перескладання буде трішки пізніше і більш детально, чи якось воно буде впливати на відрахування студентів, взагалі на подальше їхнє навчання в університеті. Все ж таки, я гадаю, буде більш конкретна інформація Міністерства охорони здоров'я з цього приводу. Дякуємо вам велике за включення, за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку була очільниця прес-служби Одеського національного медичного університету Ярослава Вітко. Зараз лайв-студія йде на невеличку паузу. Далі в нашій студії очікуємо на іронічного журналіста. Хто це? Дізнаєтеся вже за кілька хвилин.